Пожежа в центрі Києва. Близько 7-ї ранку зайнявся відселений будинок. Горіло та диміло так, що довелося перекривати вулицю. Серед версій, які розглядаються, навмисний підпал. Загорання сталося близько 7-ї ранку на третьому поверсі історичної п'ятиповерхової будівлі. Вона у самісінькому центрі міста на вулиці Богдана Хмельницького. Вогонь дуже швидко розповсюдився на верхні поверхи та дах. МНСники кажуть, будівля стара і має дерев'яні перекриття. До того ж, не жила. На першому поверсі лише два магазини. Працює 23 одиниці основної та спеціальної техніки та близько 125 чоловік особового складу. Що стосується причин виникнення пожежі, ще зарано говорити, їх встановить слідство. Проте, за попередніми даними, це може бути як і навмисний підпал, так і небережне поводження з вогнем невстановлених осіб, тобто людей без певного місця проживання. Максим, який варив каву навпроти, каже, пожежні приїхали швидко, але вогонь охопив майже увесь будинок ще швидше. Спочатку був тільки дим, потім все перейшло на кришу і з криші вже сильний дим валив. Тільки разом, що послухав, можу сказати, що там бомжі бували. Пожежу гасили протягом 4 годин. Довелося навіть перекрити рух по вулиці. Хтось працював, а хтось розважався. Працівники із сусідніх офісів фотографувалися на балконі із запальничкою у руках.